Яблуня. Народна притча. Син спостерігав за стареньким батьком, котрий щодня багато трудився, а навесні взявся садити сад. Юнак підійшов до батька, поглянув на маленьку яблуньку, яку той старанно обкопував, і запитав: «Батьку, я бажаю тобі ще багато літ життя, але невже ти ще сподіваєшся їсти плоди з цієї яблуньки?» «Я завжди з великою насолодою їв яблука з дерев, яких не садив», – відповів батько. «Так я намагаюся віддячити всім, хто садив сад для мене».